Це не просто там, знаєте, історії з книжок, які ти читаєш, біографії якихось відомих людей, які там от в мемуарах своїх пишуть, як їм там було. А це історія людини, з якою я провів дитинство. Люди мають знати про таку класну людину, і навіть якщо буде важко про це говорити, і вже важко, Україна для нього прям дуже важлива. Він поїхав навчатися в Іспанію заради України. Він працював в Укренерго заради України. В Гаазькому дослідницькому центрі працював також заради України. І це було б дивно запитувати, чого ти пішов. Мені дуже важко говорити у минулому часі про Яруся. Важко. Я ні серцем, ні душею, ні розумом навіть не усвідомлюю до кінця. Цього я все чекаю. Коли нам повідомили, я відчула, що світ рухнув. Було таке відчуття якоїсь дивижної ейфорії, неймовірного такого катарсису, чи полегшення, що ось гора з плеч звалилася, що в мене народився син. Коли Ярик народився, 15 липня, він народився 97-го року. Це поміняло все наше життя. До 17 років дитинство і шкільна юність його пройшли оце в цьому будинку. Тут він народився, тут він зростав, тут він мужнів, тут він становився. Яр народився в Сосниці, а Сосниця – це таке маленьке, але дуже знакове містечко в історичній ретроспективі. І я розростав саме в такій обстановці, яка дуже насичена історією України. Тут практично кожний куточок Сосниччини, він має дуже глибоке історичне підґрунтя. Він різнобічним таким був, надзвичайно всім цікавився. Якби мене запитали, з чим асоціюється найбільше, так це з книгою. Це образ його асоціюється з книгою. Задавав собі, будучи дитиною, такі питання, не схожі на багато питань, які діти задають. А потім він вже навчився знаходити відповіді самостійно, більше того, і навіть допомагати знаходити ці відповіді оточуючим, своїм друзям, знайомим, колегам. Я навіть йому жартома казала, ще маленьким возила в колясці, кажу, мій ти президент. Класною він був дитиною, шибутуною. Він такий. Я все літо тут проводила, бо я дуже любила з ним проводити літо, відпустку. І він весь час був грязний. Він оце дитям, отут у нас косогор у дворі. І він там з хлопцями будує халамби. У них там якесь було своє життя. І він ото прийде, грязнющий. Сестра каже Світлана, знов ноги не встигли помити. Такий вибігається, краснощокий. Ну і так і спав грязним. Ми його вже ж і не будили. Я звернула увагу, іноді однокласники не дуже полюбляють там відмінників, медалістів. Я вперше так в середовищі цьому почула, що ботанами їх називають. Але його ніхто не називав так. Ні для кого він ботаном не був. Його дуже поважали в класі. Я про його існування дізнався десь у першому класі. Я був в А-класі, він був в Б-класі. Але це був мужчина, про якого ходили вже тоді легенди, що він читає найшвидше з усіх, кого тільки можна знайти. Я, відповідно, також читав в своєму класі доволі непогано. Я таки думаю, що це за штемп
такий, та? Як його знайти, хто він такий? Ось теж якась унікальна риса про Яра. Він перше вмів там підтримувати зв'язок з дуже багатьма людьми. І там цікавився їхнім життям, навіть якщо це були там, не знаю, друзі з дитсадка, школи, неважливо. Ну, тобто, я зі школи ні з ким не спілкуюся. Яр, ну, типу, в нього прям класні друзі є ще з часів школи, і вони гарно підтримують зв'язок. Його неможливо було, ну як, не те, що переконати, його неможливо було здвинути. От він якось завжди знав, куди йому треба. Да? І він не робив зайвого. Він ніколи не робив оцих зайвих якихось рухів. 5 клас, ми от такенькі шпиндики, ми грали в футбол, і він бігав і казав, я буду дипломатом. Я буду дипломатом. Як ви думаєте, у 2014 році він вступив в Шевченка в Інститут міжнародних відносин. Ярик історію знав дуже глибоко. Він її буквально, я не знаю, він вгризався в неї, в історію. І не тому, що це треба було. Бо щоб бути гарним дипломатом чи міжнародником, треба знати історію. Треба знати історію свою, треба знати історію іншого народу. Ми обоє вступили в один університет, ми були одногрупниками і навчалися в Інституті міжнародних відносин Шевченка на міжнародних відносинах. Пам'ятаю, що риса, яка мене одразу якось привернула увагу до Яри, що він не казав, не боявся сказати, коли щось булшіт. Ним з курсу теж 3-4 жартували про те, що в нього буде політична партія. І ми з подругою зробимо для нього рекламу. Ми навіть її зробили вже на 3-му курсі. Він рідко посміхався, і тому ми якось на спільному дзвінку зробили скрін, де він посміхнувся. І там мав бути цей слоган «Нарешті Україна посміхнеться, голосуйте за Яра Батага». Він хотів понавчатися десь за кордоном. Він в Іспанії, поїхав вчитися в Іспанію на 1 семестр, від КНУ. Він хотів вступити в університет міжнародний. Він вступив в Сполучені Штати Америки. Після випуску з універу 3 вступав в Колумбійський університет, тобто його раз не взяли, він такий окей, 2-й раз не взяли, він там дали якусь часткову стипендію, і на 3-й йому вже дали повноцінну стипендію. І для мене, як для людини, яка читала всі його есе, ці вступні, я така, боже, і він все, що типу, кожен рік не зупиняється, і такий, типу, коли я вже отримую цю повну стипендію, і в нього виходило. Ну, вау! Ну, по-перше, вступ в Колумбійський університет Нью-Йорк, це, типу, ну, нічого собі, на секундочку. А по-друге, він такий, ну, почекає, є важливіші справи, тут розберемося, тоді поїдемо туди. Хоча, ви знаєте, оцей Колумбійський університет, коли він 2-й раз попросив відтермінувати навчання в зв'язку з війною, вони йому відмовили. І сказали, поступайте заново. І він там написав, все, з Колумбійським університетом закінчена історія. Вони не дотримуються тих стандартів, про які вони заявляють. Вони його розчарували. Іронія долі, що загинув він теж, захищаючи місто Нью-Йорк, але яке знаходиться не в Сполучених Штатах Америки, а в Україні. Оце ярковий човен. Он тут назва. Ящик Shipyard & Company. Тобто за всіма правилами він був зроблений, спущений на воду, як то має бути з судном. Чикіта, тому що ярка спеціальність іспанська мова,
А ось коли він дізнався, що це Чикіта, ще що, він каже, ці Чикіти мене переслідують все життя. У нього там викладач була Чикіта, і там ще якась Чикіта, і Чикіта, тепер ще Чикіта. Так що ми десь там вгадали з назвою. Він хотів подорожувати світом. Він був в Ірані, він був в Грузії, він був багато де в Європі і в світі. В Танзанії навіть був. Казав, там класно. Значить, приїхали ми в Танзанію і хотіли знайти сафарі, поїхати. Але щось воно виявилось дуже дороге, блядь, найдешевше $200. Ну, я, звісно, трохи присів від цієї цифри, ми вирішили шукати новий варіант. Ну і ось, як бачите, Марія, покажи, будь ласка, наші facilities. Запихнули багажник з мукою, блядь, і ми їдемо на бюджетне сафарі. Значить, слонів я поки тут не бачу, ну є дозволені хати і пальми. Теплий момент зараз згадався про найкращу в світі каву, яку я куштував, працюючи по всьому земному шару, тобто побувавши в більшості країн і на всіх континентах за життя. Але саму смачну каву я скуштував виявилася саме та кава, яку привіз Яр з Ефіопії. Я не знаю, скільки він країн. Ну, мама, це сестра моя, вона краще знає кількість країн, які він об'їздив. Він дуже любив їхати не туристичними шляхами, а їздить глибинками там, де проникаєш в дух народу, в дух тієї нації, тієї території. І от він Африку об'їздив дуже багато де. Аборигени там з маленькими негритятками оцими, він фотографувався. З днем народження Ілля і Юля. Це наше привітання. Він в тому числі був людиною, яка там хостила в себе представників з інших країн, які могли пожити тут, в Києві. Я прийшов, а в нього тоді жив німець, який документував все, що відбувається в Україні. І він приїхав і такий каже, Яр прийшов, каже, дивись, він у нас буде жити, та це от мужчина, він з Німеччини, він знає іспанську, італійську, німецьку, французьку, англійську, але не знає української. Покажи йому Київ. А я в Києві вдруге в житті. Десь з його власних слів він побував більше ніж в 30 країнах, про що регулярно робив репортажі на своїй сторінці в Фейсбуці. Теж по життю він там їздив в Іран, Ефіопію. Він такий, це цікаво, поїхали. І ми так само, вже пізніше з ним їздили і ще з друзями в Колумбію. Абсолютно інший рівень того, як ми там жили, бо ми коли говорили з місцевими, вони таке відчуття, що ви не хочете повернутися додому, а щоб вас вбили чи щось іще. У нас був жарт, що просто у всіх людей карта світу з усіма країнами, а у Яра тільки бідні країни. Багато його мотивацій, вони мені зрозумілі. Вийшли на перший план друзі, тоді і навчання, пошуки самого себе, самоствердження. І з того моменту він не дуже ділився інформацією, що в нього, як в нього. Яр дуже любив насправді тусовки, і до 22-го року тобто він або йшов останній з тусовки, або там просто тільки вже заснуті, і інше не варіант. Загалом ми були у подруги, там щось до 4-ї ранку сиділи, і його вирубило. Це рідкісна ситуація, але його просто вирубило. І ми разом їхали назад на таксі. І ми привели прям Яра до його квартири, тому що видно було, що людині на всяк випадок це треба. І мало того, що коли ми виходили з цієї туси, Яр вирішив, що найкращого варіанту, ніж перестрибнути через забор, немає, хоча ворота для всіх інших відкрилися. А інше, вже коли ми його доводили до квартири, він замість того, щоб подякувати нам, сказав «ідіть нахуй», а потім на наступний ранок нічого не міг згадати з цього і дуже вибачався, сказав, що ніколи не хотів, щоб його друзі таке від нього чули. У нього дуже багато знайомих, людей, яких він між собою познайомив. Тобто там така ідея влаштовувати спільні заходи, там спільні тусовки, він їх називав. Спільна туса, збираєш всіх просто людей, які між собою мало знайомі, незнайомі, може навіть ворогують, і щоб вони всі разом проводили час.
То ми дружимо досі великою групою з одногрупників, і ну, теж велика заслуга цієї дружби – це я, тому що він там був цим поєднуючим елементом між нами всіма. Він надбавав знання з метою трансформації цього суспільства. В оцих матеріалах, які нам передали військові, ми знайшли деякі його записи, де він чітко обумовив, яким чином він бачить реформування української держави. Він бачив Україну дуже цвітучою, крутою і класною. Відмова від своєї меншовартості. Тобто від цього, знаєте, від того, що ми чогось не можемо, ми там якісь не такі, у нас щось там не виходить, з нами щось не так. І, як на мене, таким дуже яскравим прикладом є його мобілізація. Країну, яку не люблять, навряд чи йдуть захищати добровільно, правда? Ми здогадувались, ну, як би було таке відчуття, але достеменно ми нічого не знали. Ми не знали просто. Було, ну, якби він так вміло нас відводив в сторону з цієї думки, тому що він паралельно працював в Укренерго. Свою появу в гарячих точках він з легкістю обосновував свою працю в Укренерго. І це якби було логічно, тому що багато руйнувань в енергетичній сфері, саме в гарячих точках. Ми взагалі не знали, що він на війні. Я серцем чула і його весь час питала: Яруню, на якому ти напрямку? Він каже: тьотя Слава. Він працював у нас в Укренерго, і він каже: ми просто не в Києві. Але я знала, якщо він вирішив не сказати, то він би й не сказав. І я в нього спитав, а чого ти не хочеш працювати в штабі? Він мені сказав фразу, яку я запам'ятаю на все життя точно. А який сенс іти на війну, якщо тебе не зможуть там заїбашити? І я такий: ну, все. Питань немає. Я зрозумів, все супер. І коли ми спілкувалися там один на один, він ніколи, ну, взагалі не жалівся ні на що. Да? Тобто людина максимально якось переживала це самостійно, і мене це, напевно, дуже сильно вразило, що, тобто, в щоденнику він там розказував там купу трешу, що сталося, а в житті він так дуже обережно щось розказував. Ну і мені здається, що ми теж потім якось говорили, що сказав, типу, найсумніший момент, який був за час його служби на момент розмови. І він сказав, що він потім подивився на наші обличчя всіх і пожалів, що він про це розказав. У нього є три частини щоденника про його війну. Як він пішов, мобілізувався, там кожен день записував. І він був в один момент в Бахмуті, коли він написав про те, що, ну, в принципі, я прожив дуже гарне життя. Нема варіанту не воювати. Є варіант воювати для того, щоб тут було так класно, як є. Або не воювати, і це все класно припиниться. У нього перша фраза в щоденнику «пишу тут, бо після контузії можу забути». Тобто, ну, щоб всі деталі пам'ятати. Я думаю, що це насправді як один із способів саморефлексії. І я пам'ятаю, що він якось потрапив в лікарню з пораненням, ми переписувалися, і я там йому багато задаю питань, а він такий: блін, ну ти все питаєш, а це все є в моєму щоденнику. Я кажу: Яр, ну як ми про це дізнаємося, якщо ти ніким не ділишся з щоденником, і ми це ніколи не прочитаємо. І він скинув, коли закінчився перший рік служби, він скинув цей щоденник за перший рік. Тобто він ніколи не давав нам доступ, якби, що конкретно зараз відбувається, тільки ретроспективно. І потім, власне, там другу частину теж так скинув, і ось третя, яка така вийшла незавершена. І був один момент, він отримав поранення, і якось так трапилось. Це для мене було дуже приємно і неочікувано. Він мені про нього сказав. Тому що про це поранення до того моменту, як він не приїхав у відпустку через півроку, там мало хто знав. І він пише прямо в цьому щоденнику, що він щось прийшов після якогось там розбору задач і всього такого, і пише: блін, я лінивий хуй, заряд цю не забив, його не зробив. І я така: боже, ну людині взагалі немає більше про що думати в Костянтинівці, як про те, що він його не зробив сьогодні. І що він лінивий хуй. В цьому щоденнику видно, як він
яким він став дорослим за ці 3 роки. Відкрилось багато сторін особистості Яра, про які ми не знали достеменно. І там в одній з розмов з нашою подругою він сказав щось типу: держава зробила свій вибір на користь тих, хто не воює, тому я маю лишатися тут і змінювати щось в цій системі. От він приїжджав, і ми ніколи не говорили про війну. Ми говорили про життя, про літературу багато, навіть про історію, дама. Ми не знали, що він там перебуває. Бо, мабуть, же щадив, не хотів говорити, що він на такому пеклі знаходиться. Але й туди взяв книги. Я говорю, що я не сприймаю його як особистість, яка з якихось випадків складається, а як цілісну таку особистість, як нескінченну безкінечність. Для мене особисто це людина-феєрверк. Типу, в тому плані, що він просто своєю присутністю змушував тебе вірити в те, що в тебе все буде добре. Яр був ідейним і вірив в маленькі зміни, і що кожна людина має ворушити свої піщинки, роблячи великий вклад. Моральний орієнтир багато в чому, тому що в мене було відчуття завжди, що я якби з якою проблемою я б не прийшла, Яр, по-перше, скаже, що все можна вирішити, не переживай, ми все вирішимо. А друге, зорієнтує мене по правильним моральним цінностям з моєї точки зору. Одне, напевно, з найважливіших, щоб я хотів, щоб всі про нього пам'ятали, це те, що він був більше, ніж друг. Це був брат. Людина, з якою ти себе можеш почувати не просто ким ти є, а ким ти хотів би бути. То я пам'ятаю, що він приїжджав, коли в червні минулого року, то ми такі: ну що там, Яр, як твої справи, в чому проблема? Він такий: блін, не висипаюсь. Ми це кошенят взяли малих. І вони всі типу ниють, бо в них там щось з ну, в общем, чимось вони хворіють, і треба їх з цього шприца кормити. І це теж людина, там, я не знаю, скільки кілометрів від зони бойового зіткнення вони були, да, але годує цих маленьких кошенят, причому ніколи до цього не робивши, там по телефону з'ясовує, як це робиться, і розказує, що це, в принципі, його основна проблема, тому що все інше якби нормально, а от виспатись не може через цих кошенят. Не тільки кошенят відгодовував, він там їздив, коли був в Києві, він часто їздив з своїми друзями, в тому числі до тваринного притулку. Там був один тваринний притулок, яким він опікувався. Ну, робив пожертви, допомагав утримувати цей притулок. І ще він опікувався, у нього була інша програма, якою він опікувався, це онкохворі діти, там якби таблеточки називається, здається, тобто цей проєкт, яким він там опікувався. Я теж говорила з деякими його побратимами, які сказали, що там в якийсь момент в Ярові змінився цей підхід, що я тут просто, щоб воювати, і на момент, поки є війна, я воюю, до цього більш якогось стратегічного підходу, що треба вчитися, треба змінювати щось в системі, і те, як ставляться до людей. Ви подарували людину, з якою честь служити, друга, про якого яскраві спогади, командира, який не гнав перед собою, а вів за собою, змушував іти і працювати не владою, а прикладом. Для всіх, хто його знав, життя поділене до знайомства з Яром і після. І я ще щось хотів. Я згадав. У нього була якась мега неймовірна сила зв'язувати між собою різних людей. Оце от геній сили слабких зв'язків. Ну, він об'єднував навколо себе родину. Він якось умудрявся
кожному приділити увагу. Він завжди з тобою поговорить і зрозуміє, що тобі близько до серця, навіть якщо ти сам ще себе не зрозумів, а він тебе вже побачив. Штука, яка до мене, можливо, дійшла трошечки пізно, про те, що сказати слово «люблю» – це не настільки важко, коли ти це дійсно відчуваєш. І це важливо. І коли ми з ним бачились востаннє, чогось було дивне відчуття, що бачу його востаннє. От я не знаю, як це працює. І я йому просто сказав, що я його люблю, і він був в шоці. Він такий, типу, дякую, братан. Я такий, давай. Взагалі, його день народження – це наше сімейне свято. Де б він не був, а ми завжди збирались родиною, завжди. Завжди пекли торт, свічки. І завжди так відмічали, наче Ярик з нами. У нього 15 липня мало бути день народження. 10-го він загинув, він з 9-го не виходив, типу, вже на зв'язок, 9-го ввечері. І коли до нього додому прийшли з ТЦК, щоб повідомити, що він загинув, то вони, типу, в сенсі загинув. Він, типу, не на війні, він, типу, працює. Ви знаєте, ми в цьому році, 15 липня, відмітили день народження Ярика. Він загинув 10 липня, а 15 липня ми відмічали його день народження. Ми ж не знали, що він загинув. Нам повідомили 16-го. Я йому подарувала гойдалку. Отам стоїть у городі. Ну, виходить так, що подарувала після його смерті. Щодо себе я можу сказати, розповісти, мабуть, таку трохи містичну історію. Десь 10 числа, а особливо 13 число мені запам'яталось тим, що почались якісь незрозумілі речі творитися зі мною. В тому сенсі, що я перестав спати. Мені було дуже... Я дуже недобре себе почував. Не міг зрозуміти причин. Якби причин були там якісь проблеми, але проблеми вони завжди є, такі технічні, я маю на увазі в морях. Це частина нашої роботи, і це не причина. А ось 13 числа взагалі був якийсь такий пік. Раптом я відчув якісь раптові болі, які непритаманні. В областях там тіла і голови, де ніколи в мене нічого не боліло, не до, не після і по сі пори. Але тоді я відчув якийсь такий різкий біль. І 16 числа, це буквально 13-го був пік такого відчуття, потім 16 числа отримав звістку про загибель. 9 днів не міг спати і не хотілося. Не міг їсти і не хотілося. А потім, коли розглядав фотографію, тобто вони співпадають з тими пораненнями, які отримав я. Коли було прощання, я випадково сіла в якусь рандомну машину людей, яких я не знала. Вони сказали теж таку цікаву річ, що Яр був таким зв'язуючим елементом між там різними ротами навіть, попри те, що він був головним сержантом там своєї роти. Якщо такі хлопці нас захищають там від цієї навали, то Україні бути. Попри те, що там думає Америка, Європа. Чи фашистуюча Росія. Ми з друзями збирали якийсь такий перелік цінностей про Яра. Мені здається, проявляти ініціативу і брати за це відповідальність – оце були ключові речі про нього. І мені б хотілося, щоб коли люди пам'ятали про Яра, вони теж переймали собі ці цінності. Багато хто з друзів зробили браслети, де з одного боку є якась фраза з ним пов'язана, а з іншого його підпис. І у багатьох з нас це написано «працювати і бути людиною». Написана одна з фраз, яку Яр часто використовував. Бо тут написано «Ну, як у тебе там?». Я вважаю, це дуже важливий проєкт. Тому що цей проєкт – це реалізація
інвестиції всіх матерів, які втратили своїх дітей. Це реалізація. І це те, що побачить світ. І, можливо, воно хоч трохи світ змінить. Для мене чого важливо було прийти на цей проєкт? Очевидно, що для мене це надзвичайно важка розмова. Тобто я про це ні з ким не розмовляв і розмовляти, якщо чесно, не дуже хочу. Для мене важливо, щоб люди розуміли, що їх захищають не якісь міфічні представники армії. Це люди, в яких є історія. Це люди, які до повномасштабної війни могли б стати набагато більше, ніж 90% вашого оточення довкола. Він один з тих для мене прикладів, знаєте, от він загинув, а він досі мене чомусь учить. Мені хочеться, щоб Яра і інших людей, які загинули в цій війні, щоб спогади лишалися не в якомусь трагічному і сумному ключі, а в тому, що він був борець за свої цінності, за Україну, що ця пам'ять має нас мотивувати щось робити. Україна класна, українці круті. І я думаю, що він якраз і прагнув це показати, що ми можемо бути набагато кращими, ніж ми про себе самі думаємо. Є майбутнє в нашої держави. Є майбутнє. Бо такі, як Ярик, заплатили життям за це.